Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі нашого ютуб-каналу «Київ.ФМ» і запрошую до програми «Київ разом». Тема сьогоднішнього ефіру надзвичайно актуальна, адже в Україні від 1 жовтня 2023 року повертаються штрафи за торгівлю без касових апаратів. У серпні депутати Верховної Ради внесли відповідні зміни. Відтак, від 1 жовтня підприємців знову перевірятимуть, і якщо торгівля або бізнес відбувається без касових апаратів, то штрафуватимуть. Власне, тому для багатьох зараз постало питання, як обрати найякісніший, найнадійніший апарат. І, як завжди, на допомогу приходить «Київ.ФМ» та наша програма «Київ разом», бо саме про якісні касові апарати ми будемо сьогодні говорити у нашій програмі і розповідати, як, власне, на що звернути увагу при виборі цього, ну, девайсу, мабуть, назву його так. Вітайте гостя моєї студії. Це Тарас Вілянський, керівник з розвитку бізнесу компанії «Смарткаса». Добрий день. Доброго дня вам. Тарасе, давайте з самого початку для людей, для яких вибір цього касового апарату буде вперше. Так, от організували собі люди якусь кав'ярню, якусь невеличку перукарню, і тепер розуміють, що їм треба придбати це обладнання. Перше, на що мають орієнтуватися і звертати увагу? В нашому випадку «Смарткаса», всі торговці, які чи власники бізнесу, перестають питанням придбання обладнання, да, то для них завжди це перше. Тому в нашому просто рішенні «Смарткаса» це торговцю взагалі не потрібно нічого вибирати і шукати на ринку. Коли він вже обрав «Смарткасу», то він вже отримав собі банківський термінал, що потрібно для приймання карток, для зручності, касове рішення, де він має свій власний кабінет, де заводить товари, звітність і програмне РРО від нашої компанії. Тому торговці, які чи власники бізнесу, які зараз обирають на ринку рішення, да, то вони там шукають РРО чи ПРРО, там касовий апарат класичний чи там програмний і рішення. І від всіх це треба поєднати. І коли вони вже рішення «Смарткаса», вона вже поєднала за торговця і все рішення, яке є на ринку, в одному. Тому який вже власник бізнесу купив «Смарткасу», то в нього вже такої головної болі немає, як його запустити чи ще щось. Тому що ми вже самі все розробили, продумали інтерфейс, врахували побажання торговців, так як продукт на ринку вже більше 5 років. Плюс ми вже надаємо підтримку і допомагаємо власникам бізнесу запустити обладнання і в подальшому надаємо його підтримку. Тому є торговець, який вже зупинився на інших РРО чи там продуктах і обирає вже «Смарткасу», то «Смарткаса» це ж якраз вершина на ринку всіх рішень, бо це все в одному і поєднано однією компанією. Давайте ще раз спочатку. Отже, в переважній більшості вся ця система виглядає так. Підприємець купує собі ось таку штучку, яка зараз лежить, окремо має десь брати програмне забезпечення, відкривати якісь електронні кабінети, підключатися до податкової. Правильно я собі розумію? Правильно я зазвичай міркую? Стандартний продукт так виглядить без «Смарткаси», коли він має придбати десь обладнання. Оце обладнання. Це обладнання. Піти в банк оформити термінал, будемо, чи там з телефона приймати оплати, потім знайти принтер чеків до цього телефону, або придбати вже апарат з принтером чеків. І це все якось поєднувати дротами. І якраз в випадку зі «Смарткасою» він придбав з коробочки таке обладнання, де вже установлений касовий апарат, програмне РРО та зручний кабінет для телефона або на його комп'ютер для ведення бізнесу. Тому якраз рішення «Смарткаса», що вже якраз з коробочки готове рішення і продумане якраз під його вид бізнесу. На чому тоді економить? От купуючи вашу програму, на чому економить підприємець? На чому економить підприємець? Якщо саме економія, коли зазвичай ми планували «Смарткасу», то це мав бути просто ідеальний банківський термінал Android, перший на ринку термінал. Тому що торговці, які користуються терміналами, власники бізнесу, вони зазвичай користувалися кнопочними терміналами, плюс не завжди банк дає якісний термінал, тому що відповідно дротовий, а в ньому потрібно бездротовий, а з своїм каналом зв'язку, а в нього, наприклад, ловить інший оператор, не той, що дав виробник, і в власника бізнесу є проблеми, навіть при терміналі. Тому, коли ми розробили «Смарткасу», ми зробили термінал таким чином, що власник бізнесу
мав свій любий зв'язок, сім-карту, Wi-Fi, яку йому зручно, такого плану. І відповідно, якраз смарт-каса вже має свою екосистему. Тому перевага смарт-каси перше, що він економить на банківському терміналі, він не платить оренду. Це 400 гривень у місяць, плюс якщо в рік 4800, в 9600, відповідно, якщо наші власники, да, власники бізнесу 5 років користуються смарт-касою, то можна порахувати, скільки вони вже зекономили при вартості смарт-каси. Це тільки на терміналі. Другий варіант, йому потрібна якась система обліку, там, ну, навіть елементарна, навіть будемо говорити за зошит, да, звичайно, де треба щось вести. В смарт-касі є кабінет, де він може це все заводити, вже економить на зошитах. Якщо потрібно щось серйозне, то є система обліку, відповідно, до них треба придбати цю систему, знайти її на ринку, вибрати. Вони є різні, можуть не відповідати його параметрам. Тому ми зробили таку базову середню, і він також економить на системі обліку. В середньому якась бюджетна система обліку, це від 300-400 гривень, відповідно, рік, два, три, і вже додаємо плюс термінал, який 4800, плюс система обліку, ну, 400, плюс система обліку 300, вже 700, і саме це РРО. РРО, вони є два варіанти, класичні, які це пристрої, да, кнопочні, там, принтери якісь, які кудись під'єднуються, вони в районі от 10 тисяч гривень коштують, або програмні, вони, відповідно, ставляться на телефон, і є абонплата 200, там, 300 гривень у місяць. Тому власний бізнес, по-перше, зекономив на обладнанні. Друге, він зекономив на обслуговуванні, в середньому це 1000 гривень у місяць, сам власник бізнесу вже економить. Тому за півтора роки, якщо не рахувати обладнання, смарт-каса себе відбиває, бо вартість смарт-каси 19900. Якщо рахувати обладнання, то при першій купівлі всього обладнання смарт-каса вже ж себе відбила. От і все, в принципі. Так, чекай, 19900 це на рік чи це назавжди? Вартість самого обладнання коштує 19900, плюс є абонплата 190 гривень на місяць. Тому що ми, відповідно, надаємо перші, хто на ринку. Нам вчора задали питання таке, а що таке консьерж-сервіс в нашому пакеті послуг за 190 гривень. З проблеми, які ми бачимо на ринку, власники бізнесу, що терміналом зрозуміло, як користуватися, при РРО зрозуміло, як користуватися. Але власника бізнесу є проблеми, коли він працює, там касир якусь кнопку не ту нажав, перепутав. Відповідно, йому, щоб не читати інструкцію, він може спокійно зателефонувати на підтримку. І, звичайно, ми йому допоможемо навіть не по тим питанням, за які відповідає смарт-каса. Бо у власників є бізнеса ключ там, да, від податкової, в нього він закінчився. Відповідно, він там думає, що в нього нічого не працює, тому він може набрати на підтримку, і підтримка йому допоможе. Тому ми якраз знімаємо ще рішення те, що окрім самого якісного обладнання, власник бізнесу отримує ще допомогу в сервісній підтримці та налаштуванню і подальшій підтримці з оновленням. Там вийшло якесь оновлення від податкового, від банків, тому автоматично всі термінали оновлюються. Тому власнику бізнесу вже не потрібно дзвонити в сервісні центри, там питати, чи є оновлення. Якщо воно з'явилось, відповідно, воно оновилось. І тому так працює сама смарт-каса і наше рішення. Оце оцей комплекс сервісної підтримки, яку ви ведете постійно клієнту, так? Так. Зрозуміло. Дивіться, що мене ще цікавить. Є маленькі бізнеси, як, наприклад, там кав'ярня в нашому офісі. Є величезні, не знаю, сільпо. І цей продукт може і там працювати? В нашому рішенні для таких торгових магазинів, як Сільпо, тут, точніше, є два варіанти. Він 100% підходить для маленького, середнього бізнесу, тим, де є касири, працюють. У нас є також великі мережі, які користуються терміналами. Звичайно, в магазині там незручно, там каса, у людей багато, все відповідно. А от служби доставки, якими користуються мережі, це коли заказ падає в їхню систему, потім з'являється на смарт-касі, вже кур'єр, який приїжджає до покупця, віддає йому товар, віддає відразу чек. Тому в таких системах працює. Тому, відповідно, які для каси там є інше рішення, так? Там вони більш серйозні і по-іншому працюють. А от як для малого-середнього і для служб доставки, для великих мереж, то ідеальне рішення підходить смарт-каса. А взагалі на сьогодні от хто в основному ваші клієнти? У нашому випадку в нас дуже багато різних сегментів, тому що смарт-каса побудована таким чином, що має універсальний інтерфейс. У нас різні служби доставки, таксі, просто торговці, які торгують там квітами. Взагалі всі види бізнесу користуються смарт-касою. Тому що настільки зручний інтерфейс, і він продуманий, що
будь-яка компанія або будь-який вид бізнесу зможе її провадити в своє рішення там продуктах, послуг, які йому потрібно видавати клієнту чек. Угу. Зрозуміло. А ще от на початку, розповідаючи про те, як народилася смарткаса, ви сказали, ми врахували побажання торговців. Які це були побажання? Що не так? Бо я як клієнт, наприклад, не ваш, а клієнт ось цих торговців, да? Часто буває, ой, в нас завис апарат, ви можете готівкою розрахуватися? От які то були побажання? У нашому рішенні, коли ми продумували інтерфейс як банківського терміналу, то зазвичай те, що ми врахували побажання власників бізнесу, це ми зробили віддалену підтримку, яка не приймає заявки, а вирішує проблеми. Це перше з одних етапів у нашому продукті. І головне, що коли ви телефонуєте на підтримку, то відповідно ви отримуєте відразу відповідь і вирішення питання. Це саме головний момент, який ми врахували у власників бізнесу, тому що бізнес має працювати, а не ждати, коли прийде інженер, коли перва лінія підтримки прийме, передасть на другу, на третю, потім соберуть консиліум якийсь і будуть вирішувати, хто буде вирішувати цю проблему з власником бізнесу. Тому власник бізнесу, який телефонує на підтримку, він відразу отримує як і консультацію, так і рішення його проблеми. І друге, це робота з інтерфейсом. Багато ми там робили спочатку його для сфери послуг, тому що там треба вести послугу, і була можливість зміни ціни, да, щоб зручно було. Ми додали таку функцію. Далі у нас прийшли там вид акциз, податкова ввела акцизний штрих-код марок, да, акцизних на горілці. І відповідно ми додали функції, що щоб не нажимати сканер, якщо це горілка, термінал розуміє, що це акцизна група товарів, і зразу вибивається штрих-код. Тому вже касир мінімально зроблений на те, щоб зробити помилку. Це все розуміє ось ця штучка, цей апаратик? Да, тут є збудований сканер. Відповідно, ми скануємо товар. Якщо це звичайний товар, він вибивається на дисплеї. Якщо це акцизна група товарів, або потрібно додати якусь інформацію, то при налаштуваннях цього товару, якщо це штрих-код на бутилці горілки, то відповідно смаркаси його відскануть. І вже для касира мінімізовані там лишні функції в самого апарату. Такого плану. Ну, правильно, але такі функції не треба, наприклад, я так часто сьогодні кав'ярні згадую, просто для мене це такий, знаєте, найзрозуміліший бізнес, який може там потенційно стати вашим клієнтом. Так для них, наприклад, не треба такі функції, для правильно? Для них не треба, звісно. Вони є кав'ярні, їм зручно те, що було два варіанти. У нас є, ми для кав'ярні зараз взагалі почали робити кабінет, щоб додати техкарту, ми вже додали, для того, щоб що складати їхні напої, бо в нас також є багато кав'ярень. Перевага їхнього продукту, що кав'ярня, робоче місце маленьке, да, у багатьох випадків. Так. Велике обладнання, тому відповідно потрібен зручний апарат, щоб він був один, без всяких проводів і мав можливість там працювати без автономно. А зазвичай воно з проводами? Я не... У нас є два варіанти. Ну, є провод, ви можете його заряджати, і для зручності є акумулятор. Він хватає на 2-3 години, тому блекаут сильно допоміг торговцям. А інтернет потрібен для такої штуки? Так, да, інтернет потрібен. Ну, тут два варіанти з інтернетом. Якщо ви працюєте з картками, то відповідно потрібен інтернет, щоб приймати. Також є режим офлайн. То, що потрібно, якщо немає інтернету, то все одно чеки після того, коли інтернет з'явиться, відправляться в податкову. Тому все яким чином це відбувається? Тобто вже коли інтернет з'явиться, ти все це пробиваєш? Чи як? Ну, як працює касовий апарат і по податковій, що є така можливість, коли, наприклад, немає зв'язку з сервером, чи взагалі не забув інтернет поповнити, а є така можливість, це ми додали функцію офлайн-режиму, що все одно, якщо ви приходите в кав'ярню, як ми вже заговорили, і в них немає зв'язку, але ви покупець, який хоче отримати чек. Чи він, щоб був фіскальний, тому що ви перевіряєте, щоб бізнес платив податки, да, в такі часи. І вам ж потрібно видати чек. Тому термінал автоматично видає фіскальний чек згідно правилам податкової і вказує, що це офлайн. І коли в ньому з'являється інтернет, він автоматично передає ці всі чеки в податкову. Тобто, правильно розумію, що кожна чашечка проданої кави десь там в якомусь електронному кабінеті висвітлюється, і податкова бачить це, так? Ну, десь воно, видно, якесь рахується. Звичайно, там все рахується. Рахується як і податковий, так і власника бізнесу, що він бачив, скільки працює його барист, як він працює. Це все вже доступно в кабінеті, що як ви, як окрім того, що ви отримуєте ще сам продукт, який виконує там правила і допомагає вам реалізовувати товар,
І плюс ви ще отримуєте рішення в кабінеті. Як власник бізнесу, бачите, хто відкриє зміну, хто закрив, звіт податкового подати. Ми зараз додали то, що для кав'ярні це техкарту, зараз вона базова, подальше ми будемо робити її кращу, щоб там скільки списувалось кави, молока, такого плану, щоб був повністю учет бізнесу. Якщо у підприємця є на сьогоднішній день касовий апарат, то ця вся система, але він умовно чує нашу програму, зайшов до вас на сайт, зрозумів, що це те, що йому треба, чи може він, в який спосіб він може це замінити, відмовитись від одного і перейти на вас? Ну, ми зазвичай це робимо. У нас в 98 випадках різні є. Є, хто відкриває бізнес, вже купує смарт-касу, тому що тим, хто вже купив обладнання, йому важко перейти, тому що він вже потратив кошти, але все одно по вартості абонплати, там, незручності користування, все одно він вертається до смарт-каси. Тому він це робить паралельно. Придбав термінал, користується своїм обладнанням і паралельно запускає смарт-касу. Коли вже все запустив, то залишає на робочому місці лише тільки смарт-касу. Так і працює. І таке запитання дуже не для широкого загалу, все-таки для людей, які точно з цим працюють. Сама процедура оформлення, тому що у вас можна купити, але це все треба під'єднати до тих якихось серверів податкових і так далі. Як ми це зробили, в нашому випадку є гасло смарт-каси. Смарт-каса точно просто, там десь напишеться на коробочці. І ну, коли власник бізнесу в нас працює таким чином. Він купує термінал у нас на сайті, заходить на сайт, отримує детальну консультацію. Ми розуміємо, чому цей апарат підходить, тому що в нас є додаток, або в нього ну, зараз смарт-касу, чи вона точно підходить, чи воно визначиться в смарт-касі, і ми надаємо консультацію. І все відбувається таким чином, що якщо вам потрібно відкрити акваріум, то він у нас купив смарт-касу і новою поштою ми йому відправляємо. Реклама нової пошти. Да, доволі зручно. Тому власник бізнесу, який придбав смарт-касу, поки вона до нього їде, ми його дані передаємо в банк для того, щоб ми йому відкрили акваріум автоматично. Банк, який він вибрав? У нас є банки-партнери, з якими ми працюємо. Відповідно, ми передаємо дані власника бізнесу, йому поки смарт-каса їде, він несе в банк документи, чи віддалено відправляє, залежно від банку партнера, це все оформлює. Коли до нього смарт-каса приїжджає, смарт-каса має два режими. Тестовий, який можна погратись, і вже там, як ми називаємо, там фіскальний режим, або там, який для його бізнесу там, режим такого плану бойовий. Тому, відповідно, він, коли приїхала смарт-каса, він вже практично всі документи подав. Ми йому дали інструкцію, як зареєструвати РРО. Якщо він сам його не зможе зареєструвати, то у нас є партнери, які це роблять за кошти, відповідно, щоб або сам власник бізнесу це робить безкоштовно, або його бухгалтер. Тому там все дуже зручно. Там не складно його налаштувати, так? Саму смарт-касу ми зробили таким чином, що як з коробочки достаєш, як телефон новий, так, і далі, і в принципі вона запустилась. І якщо щось не виходить, то є номер підтримки. Відповідно, набрав, вирішив проблему і, в принципі, працює далі. Тому сам апарат з моменту купівлі ми вже, коли продаємо, ми вже запускаємо ті етапи, щоб власник бізнесу включився, ну, запустив в термінал. Відповідно, якщо йому це потрібно. Якщо не потрібно, то лежить в коробочці, потім підтримку набере, відповідно, підтримка перевірить останнє оновлення і передасть дані банк. Тому ми максимально, щоб власник бізнесу запустив обладнання. Бо якщо він запустить обладнання, він скаже іншому, як хорошо працює смарт-каса, і так це працює на ринку. Хто вже купив смарт-касу, відповідно, він ще трьом розкаже, як працює смарт-кас. З досвіду, які можливі збої? От на якому етапі йде щось можливо, щоб люди так само знали, що о, да, я про це чув, треба зробити ось це. Ну, зазвичай є різні варіанти, тому індивідуально з кожним власником бізнесу. Він, звичайно, це продукт, який там складний по собі, він, відповідно, може мати якийсь збій. Не знаю, заблокувати, не ту кнопочку нажав, заблокував. Можна таке? Ну, зазвичай, так. В нас, ну, для цього в нього є інструкція, вона детальна в комплекті з малюнками. Всі інструкції пишуться дуже дрібними, дрібним шрифтом. У нас так же саме. У нас просто великими буквами написано, у нас є чат-бот, Viber, Telegram, всі месенджери, які йому зручніше, де він може написати. Також у нас є, де інформацію ми на термінали відправляємо. Ну, зазвичай у нас є номер підтримки, ми їх учимо, щоб вони телефонували, і ми вирішуємо там уже питання.
Звичайно, всі різні є варіанти. Це ж бізнес, кожного свої. Окей, ще про банки запитаю. Ви сказали, що у вас є банки-партнери. Наскільки це широке коло цих банків? Тому що це теж може бути визначальним для підприємців у виборі касових апаратів. В нашому випадку це не є визначальним, тому що у нас є основні банки-партнери, вони є на сайті. І також у нас є банки-партнери, які дають можливість підключити до будь-якого рахунку смарт-касу. От якщо в нього є рахунок його банку, а в нас немає цього банку-партнера, або його банк-партнер не надає акварінг, тому ми за допомогою банків-партнерів підключаємо до будь-якого рахунку на таких же умовах, на яких у нього був термінал. Акварінг від нашого банку-партнера, а рахунок може бути будь-якого банку. Тому і паралельно ми зараз з кожним днем смарт-каса має свою популярність, тому список банків-партнерів, ми зараз багато робимо інтеграції з різними банками, вони всі в процесі, тому через там півроку вже в смарт-касі будуть всі банки-партнери. Ну, принаймні, навіть основна їхня більшість вже буде. Ті банки, які нам потрібні, вони вже є. Добре, і ще в мене таке от загальне питання, воно не... Ну, я поставлю, дивіться. Повернули штрафи за невикористання касових апаратів. Якщо я не помиляюся, це було рішення від 1 серпня. Да. До того, який час був введений мораторій на ці перевірки. Так от, за цей період мораторію, наскільки впав рівень продажу? І от зараз, за оцих від 1 серпня, коли підприємці зрозуміли, що повернуться штрафи, наскільки зросло? Чи відчуваєте оцей сплеск? По сплеску це в нас, точніше, смарт-каса взагалі підходить для всіх видів, навіть тим, кого не треба фіскалізувати. Тому, відповідно, у нас завжди там є попит на обладнання, тому що хтось міняє обладнання, хтось відкривається, йому просто потрібен термінал, але в подальшому треба касовий апарат. Тому, ну, зазвичай зараз попит зріс, да, відповідно. Тому що комусь потрібно фіскалізуватись, комусь замінити обладнання. Ну, в принципі, ще може навіть зрости до 1 жовтня. Ну, так, зазвичай, то в Україні більшість торговців свідомих, у них і так були касові апарати, вони їх міняли там чи ще щось там. Тому, як такий, звичайно, сплеск є і попит є на обладнання. Але в нашому бізнесі в нас завжди є попит на обладнання, тому що комусь термінал потрібен, він все одно, от, навіть свідомість власника бізнесу, яку дає можливість смарт-каса, бо ми єдиний такий продукт в Україні. От ви відкриваєте кав'ярню, а вам не треба касовий апарат, да, наприклад. Але термінал потрібен. Логічно. Тому у вас є два варіанти. Піти в банк, оформити термінал. Яким чином ви робите? Йдете в банк, оформлюєте термінал, але через рік вам потрібен касовий апарат, наприклад. І якщо ви візьмете зараз не смарт-касу, то ви от потеряєте, да, 4800, бо це оренда. Це оренда. А так у вас є рішення вложити у бізнес і потім додати в ті функції, які вам потрібні. Тому зараз багато торговців свідомих, і вони відповідно, якщо їм там, не, наприклад, у нього є термінал, але потрібне касове рішення. І він такий думає, так, касове рішення є в смарт-касі, тому якщо я віддам термінал, то вже зекономлю на рішенні. Тому отака в нас різні є види бізнесу, і ми зараз своїм рішенням приводимо до торговця, що він потрібен шукати рішення три в одному. Бо зазвичай власники бізнесу на ринку такого немає три в одному. Є термінали, є каси, є РРО, а ми такий запровадили продукт, тому ізначально ціна кусається для торговця, да, 19900, коли всі там за 400 гривень дають або за 7 тисяч гривень. Але власники бізнесу, які вміють рахувати кошти, то вони якраз до цього приходять. Так. Що, да. А як ви до цього прийшли? Бо от ви сказали, що на ринку 5 років. Всі ці 5 років ви вже з єдиним цим комплексом, чи так само? Ми, ну, багато ті, хто зараз працює в смарт-касі, вони всі працювали хто-то з банківськими терміналами в обслуговуванні, хто-то з касовими апаратами. І була основна ідея, це я вже говорив, зробити якісний банківський термінал. Щоб він мав незалежний канал зв'язку, щоб можна будь-яку сім-карту поставити, Wi-Fi, і був, в принципі, роботоспособний. Щоб... І ми вирішили зробити просто Android-термінал для власників бізнесу. Відповідно, Android-термінал вже захотілося додати касу, тому ми і прийшли таким і побажаннями тих, хто вже купив просто термінали, бо потім був пілотний проєкт програмного РРО, і ми пішли одні з перших, хто зробили взагалі програмне РРО на ринку, перший пілот, і вирішили вже, як зробили програмне РРО, давайте зробимо касу. Як зробили касу, то відповідно треба підтримку давати. І воно так і появився. Зрозуміло. І буквально хвилинка у нас лишилася. Я хочу вас ще запитати, як ви і смарт-каса розуміє поняття соціально відповідального бізнесу і
Чи вважаєте себе таким? Да, ми відповідальний бізнес. Платимо податки, донати. У нас є фонд, у нас холдинг, який перечисляє кошти. Тому відповідно. Ну, і ми самі робимо такий продукт, який допомагає іншому бізнесу працювати і бути відповідальним. Тому, в принципі, все кругу. Ми працюємо з державою, держава допомагає нам, ми допомагаємо бізнесу, бізнес допомагає державі. Ну, я сподіваюся, допомагаєте ЗСУ. Ну, допомагаєте, сказали, що 100%. Є фонд. Дякую, дякую вам. Дякуємо ЗСУ за те, що маємо можливість тут сидіти і розмовляти. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Отже, нагадаю, що гостем сьогоднішньої програми «Київ разом» був Тарас Вілянський, керівник з розвитку бізнесу компанії «Смарткаса». Від 1 жовтня, нагадаю, поновлюються штрафи за торгівлю без касових апаратів. Ось чудове рішення, про яке сьогодні ми вам і розказали. 3 в 1 – «Смарткаса». Дякую всім, хто дивився нас і слухав. І кажу до побачення. До побачення.